На Харківщині потонули двоє рибалок. Трагедія сталася напередодні 23 лютого. У місті Зміїв на річці Сіверський Донець. Правоохоронці встановили, що мешканці міста Зміїв пішли на зимову риболовлю, провалилися під кригу та потонули. На момент приїзду поліцейських обидва чоловіки пішли під лід. За деякий час були встановлені їхні особи. Тривають заходи по виявленню тілу у водоймі, сказано повідомлені. Відомості внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань із приміткою «Нащасний випадок.